Правильно, мені як ніколи говорити приємно те, що ви робите. Робите для того, щоб ми кожен із нас почувствував себе уютно, здоровим, живим і здоровим. А тим паче, коли даний час іменно з ваших рук отримувати індивідуальний захист для військовослужбовців, що стосується бронежилетів, повірте, це вдвійні, буду говорити, мені приємніше, тому що в обличчі кожного військовослужбовця нашої бригади. Я вам скажу, в принципі, будучи поговорити в АТО, антитерористичній операції під Луганськом, коли мою колону розбомбили, і молода дівчина біля 19 років, медсестричка з госпіталю, яка призвалась по мобілізації, коли вона бачить, що це все, надаючи медичну допомогу нашим військовослужбовцям, плачучи, ридаючи, і тут же будемо говорити перев'язуючи, тут же будемо говорити про виконання свого обов'язку, повірте. Це неоцінна, це безцінна, будемо говорити, допомога. Не одне життя, будемо говорити, медики спасли, будемо говорити, врятували під час виконання бойових завдань наших військовослужбовців. Тим паче 79-та Миколаївської бригади. Тому багато можна говорити, багато розповідати про ті історії, які іменно в АТО є. Ну, саме найважливіше те, коли знаходиться медичний персонал біля нас, це більш вдохновляє нас на виконання завдань, тому що ми знаємо, що ці люди не врятують, якщо щось, будемо говорити, буде в опасності. В опасності, перш все життя. Життя військовослужбовців. Тому я так виходилося, коли виконуєш завдання і виходилося, що немає медичного працівника в певному підрозділі, певні групи, яка виділяється для того, щоб виконати завдання, особовий склад більше, будемо говорити, цікавим на цьому говорити. А де медбрат або медсестричка для того, щоб була з нами, для того, щоб медична скора допомога, медична допомога підійшла для того, щоб виконати завдання. Це іменно це можна багато в цьому розповідати, багато говорити. Ну, в даний час я як ніколи, повірте, будемо говорити сам, буду мені не то, що приємніше, а буду говорити, я збагачений цією любов'ю, цією приданістю і цією повагою, яку в даний час робите іменно для нас, військовослужбовців, і іменно, що стосується 79-го окремого бригади. Тому що ця турбота, це не передаваємо турбота, це неможливо, будемо говорити, на словах передати. Тому що коли там знаходиться, особливо не дай Богу, ці люди, це не ціне, ти по-другому її не зовеш, приступить далі поріг, будемо говорити, нашої областей. Це тільки хаос, це кровопролиття і немає майбутнього. То, що вони там витворяють, то, що вони роблять, це, повірте, це не люди. Це люди, будемо говорити, які працюють за гроші вбивають, проливають кров, нашу українську кров, для того, щоб збагатитись, для того, щоб бути багатими іменно на наше, будемо говорити, життя. Життя наших військовослужбовців, життя, будемо говорити, цивільного населення. Тому там з різних куточків нашої планети з'їжджаються бойовики, найманці, іменно які охотяться за життям української людини. Тому ми повинні робити все можливе для того, щоб її не допустити. Тому і вам велике спасибі ту роботу, яку ви робите, тому що іменно ці бронежилети, вони спасуть життя, дадуть віру, впевненість, бо виконання завдань кожного військовослужбовця нашої бригади. Повірте, я це обов'язково донесу до кожного військовослужбовця, який, слава Богу, в даний час прибуває в місто Миколаїв, колона йде по поводу цього. Це вас просто інформую, ви будете це знати, засоби масової інформації. Но воно прибуває особовий склад Миколаїв, але це ненадовго. Це, будемо говорити, на певний період часу і обратно для виконання завдань Миколаївської обратної бригади голови. Тому це ми повинні це робити, ми повинні розуміти. Особливо тут зібрались матері, дівчата, які, як ніхто, будемо говорити, переживає за чоловіків, за своїх синів, тому що іменно зараз, іменно наступний, настав той час, що ми, громадяни України, особливо чоловіча стать, повинні стати на захист нашої держави України. Для того, щоб не розмножилася цей нацизм по всій території нашої держави України. Тому що, повірте, коли бачачи це, що там бореться, коли наперед себе вони ставлять дітей, дівчат, жінок, з дітьми,
повірте, захищаючи живим щитом себе, знаючи, що ми по ній не будемо стріляти, а вони само собою дають лукер по нас стріляти. Тобто багато таких випадків, які неможливо говорити, не хочеться, щоб воно повторялося. І для того ми повинні розуміти одне, що даний час настав, іменно настав цей час, коли ми повинні бути як одне ціле. Як одне ціле, тому що без цього нікуди, будемо говорити, не буде майбутнього в нас. Не буде майбутнього в нашій державі, не буде майбутнього в наших дітей. Тому як одне ціле, і робити все можливе для того, щоб не допустити це пролетіти. І вдячуючи ще раз говорю, тому що ще раз буду повторяти на один раз цю допомогу, яку ви надаєте нам, цю впевненість в вигляді бронежилетів, це іменно ще раз доказує, що ви сумісно з нами знаходитесь на передовій, сумісно з нами виконуєте наше завдання. Завдання захисту наших територіальних сил України. Для того, щоб Україна процвітала, щоб наші діти росли в мирі, в злагоді, ми само собою. Чесним небом. Дякуємо за все, за ту роботу, яку ви робите. Тепер за все, як медик, відбудує, що стосується говорити, це допомога, яку ви дане часу буде. Мені дуже приємно знаходитись у вас, в вашому колективі. І з ваших рук брати, будемо говорити, бронежилети, які ви особисто дбаєте про наших солдат, про наших військовослужбовців Миколаївської бригади.